Війна поруч з нами знаходиться з 2014 року, бо так географічно розташована Близнюківщина, що вона знаходиться на межі Дніпропетровської, Донецької і Харківської областей. У нас, як то кажуть в деяких селах, півень кукурікає на три області. То відчули ми війну з перших же днів 2014 року, не з телевізорів, а тут у нас. Бо через Близнюки йшли танки, і в селі Алісівка стояла танкова дивізія. І ми, звичайно, як журналісти, відразу помчали їм допомагати. Але те, що станеться 24 лютого 2022 року, звичайно, ніхто в це не вірив і навіть не міг подумати, що таке може статися. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Без паніки, ми сильні. Вже о 7 ранку ми були біля селищної ради, зустрілися з очільником громади Геннадієм Степановичем Королем. Я записала відеоролик. Його звернення до громади, на щастя, Близнюки не бомбили. У нас був такий острівець більш-менш тихий, але поруч у 18 кілометрах від нас, у сусідній Лозовій, була біда. Ми записали відеоролик, пішла в редакцію, почала телефонувати своїм працівникам, щоб до редакції вони не йшли, але все-таки вони почали сходитися на роботу. Вже о 8 ранку колектив був в повному зборі. Що робити, ми не знали. Пішли до людей. Вийшла я на вулицю. На той момент багато людей із сел, які не знали, що почалася війна, автобусами приїхали в райцентр, щоб скупитися. І так вийшло, що їм додому повертатися було ні на чому. Спрацювала селищна рада, тоді допомагали, організовували автомобілі, автобуси, людей відправляли додому. Магазини працювали, аптеки працювали. Який би хаос у людях в головах не був, все-таки от у нас на Близнюківщині все пройшло більш-менш організовано. Врізався в пам'ять такий епізод, коли я підійшла до лікарні, на зустріч мені біг один із лікарів. Я запитала, як справи, тримаємося, працюємо, як воно у вас. У відповідь почула, я взяв відпустку, буду від'їжджати з України, все. І за його спиною стояла дівчинка в білому халаті, санітарка або медсестричка. Підійшла до неї, вона розгублена дивилася на мене, казала, що Ірина Павлівна, як справи? Я запитала, а у вас як? А вона каже, працюємо, бахіли дати. Обійшовши селище, повернулася в редакцію, тут уже чекав мене мій колектив. І виникла в нас ідея писати ранкові зведення. У людей було обмаль інформації, вони не знали, що робити, куди йти, чи працюватимуть магазини, чи є ліки в аптеках, чи ходитимуть автобуси. Тому ми започаткували ранкові зведення. До слова, хочу сказати, що у нас ще до війни ми розкручували сайт. Сайт nove.in.ua, який досить популярним був серед читачів. Це окрім соціальних мереж. У нас сторінка в Фейсбуці є, сторінка в Інстаграм, сторінка в Телеграм-каналі. Але от свою дієвість показав саме сайт. І саме війна от розкрила потенціал цього сайту, бо за зрозумілих причин із транспортом почалися проблеми, Укрпошта перестала функціонувати, і от тоді вся інформація пішла через сайт, через соціальні мережі, і ранкові зведення, які до цього часу ми практикуємо, я думаю, і будемо продовжувати це робити. Вони вже війшли в історію. В них ми розповідали людям, де яка організація працює, який графік роботи, де можна зняти готівку, бо тоді була проблема якраз з готівкою. Банки припинили свою роботу деякі. Чи був хліб, до слова, на той час і почалися перебої з хлібом. Варто сказати, що редакція намагалася бути скрізь, бо люди йшли до нас і працювали ми. Я можу сказати особисто, я працювала з 6 ранку до 6 ранку.
бо люди зверталися. Мабуть, вони знайшли в нас того порадника, друга, і це дуже важливо і дуже так душевно викликає позитивні емоції. Значить, люди нам довіряють. До редакції заходили керівники організації, які призупинили свою роботу. До редакції заходили батьки, яким треба було вивезти із Харкова дітей. Слава Богу, у нас налагодився дуже швидко волонтерський рух, чому сприяла теж влада. Розгорнулися точки збору продуктів, почали працювати перевізники. Щодо евакуації взагалі думок не було. Ми розуміли, що редакція повинна працювати. От розуміли саме по тому, що люди до нас йшли. Двері фактично не зачинялися. Було морози були, було холодно тоді. Але люди йшли і йшли. Одні йшли, щоб побачити, що ми на місці. Інші йшли, щоб задати якесь запитання. Але найстрашніше було, коли на початку березня пішли. Пішли матері хлопців, які не відгукувалися довго. Нас просили, щоб ми підняли всі свої журналістські зв'язки і допомогли їх знайти. На жаль, сьогодні Близнюківщина має вже 33 своїх загиблих сина. В той час, коли за 8 років війни на Сході ми поховали 8 своїх героїв. І фактично за півроку вже 33 сім'ї залишилися без своїх коханих, без своїх синів. Це дуже страшно. За 7 місяців контент, звичайно, наш дуже змінився. Дуже змінився. В першу чергу ми почали акцентувати свою увагу на людях, які навколо нас. А їх же було багато, взагалі люди змінилися. Одні люди поїхали в евакуацію, інші з'явилися нові люди, бо в нашому районі з'явилося дуже багато внутрішньопереміщених осіб. От уявіть собі, на 17 тисяч населення місцевого у нас було, прийняли ми більше 4 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це дуже багато. У нас фактично всі будинки покинуті в далеких селах були зайняті цими людьми. І ще в нас дуже появилося багато військових. Це такі люди, про яких писати і не переписати. Звичайно, і контент наш був відповідно тим подіям, які відбувалися у нашому селищі і в нашому районі. Все це фіксувалося на сайтах, дублювалося в соціальних мережах. Ранкові зведення були постійні, і ми, аналізуючи те, що статистику, як до нас ходять люди, як нас читають, ми бачили, що у нас у квітні, мабуть, найбільша була кількість відвідувань 5-7 тисяч в день осіб відвідувало наш сайт. І перший номер газети вийшов у нас в липні, але отримували його люди, ті, які передплатили газету на березень, бо на той час була найбільша передплата. Виходить, люди всього лише 3 місяці, наші передплатники, не отримували газету. І коли ми цей номер побачили, взяли його в руки, він був на 12 сторінках, наша жіноча частина колективу таки просльозилася, бо чорний він. Раніше газета у нас була така, щось було кольорове, тут було багато цікавого, а ця газета починалася із героїв, які не вмирають. І їх було тут уже досить багато. Втім, перший же номер газети дав зрозуміти, що газету ми будемо випускати далі і буде вона виходити щомісяця. Бо коли мене побачив після виходу газети один із наших передплатників, його по-батькові Комінтернович, він зупинив машину, прибіг, почав мене обіймати і щиро дякувати. І це дорогого коштувало. Газета – це життя. І буде життя, буде нове життя. Можливо, я й скаламбурила, але наостанок хочу сказати, що війна змінила кожного з нас. Вона дала побачити людей з іншого боку. І я дуже вдячна долі, що
в моєму випадку я не розчарована. Люди, які оточували мене, які оточують зараз, вони які були, такі й залишилися. Це хороші люди. Україна обов'язково незабаром переможе. І все буде добре, все буде Україна.